Кожного місяця підприємець Степан Машталяр за паркування платить 200-250 гривень. 3 гривні за годину коштує парковка буса напроти ринку. Але мало того, що вона платна і не дешева, ще й до того, що немає де поставити, не завжди є місце. Якщо сказати так, що супермаркети при будівництві завжди закладають достатньо місця для парковки, то ринок, який об'ємом в 3-4 рази більше, як будь-який супермаркет, він не має де фактично поставити машини для покупців, для підприємців. Це прямо впливає на розмір продажів, каже підприємець, адже покупці часто просто оминають ринок. Вирішення проблеми Степан Машталяр бачить у безкоштовному паркуванні та збільшенні місця для цього. Катастрофічно не вистачає місця. Навіть якщо кожен, я не думаю, що всі підприємці, які мають машину, можуть поставити ту машину на парковку. Раз. А по-друге, навіть якщо ввести, то треба просто рішати питання збільшення парковки. Збільшення парковки за рахунок тротуарів, за рахунок, може, там остальних місць. От тому, що є місця, можна говорити. Паркування є однією з найболючіших проблем не тільки Тернопільського міського ринку, а й інших ринків області. Переконаний комерційний директор центрального ринку Тернополя Степан Гу. Тому великі супермаркети, які юридично не зареєстровані в місті і не сплачують в міський бюджет податків, успішно конкурують з ринками Тернополя. Їхньою перевагою є безкоштовні парковки. Тому покупець, який під'їжджає до ринку і хоче закупитися товаром, проїжджаючи біля ринку, не знайшовши вільного місця, він шукає. Він під'їжджає до найближчого великого супермаркету, де ставить автомобіль на безкоштовну парковку і йде, закупляється товаром в тому ж супермаркеті. Підприємці ринків втрачають свого покупця. У міському управлінні транспорту і зв'язку можливість зробити паркування біля Тернопільського міського ринку безкоштовним поки що відкидають. Кажуть, підприємці, як і покупці, мають платити за послуги. Вони приїжджають і, ну, хоч малий, але якийсь бізнес ведуть. За це їм, напевно, платять. Ну і зрозуміло, інший, який веде бізнес чи обслуговує цю парковку, теж несе затрати. Зрозуміло, що і вони мусять платити. Якщо їм заплатять там реалізацію якихось товарів, то тут мусять і отримують кошти, то тут мусять платити за парковку і теж мають отримувати кошти, і за ці кошти, відповідно, отримувати в її належному безпечному і санітарному стані. Щодо збільшення кількості місць для паркування, то це можливо, кажуть управлінні транспорту і зв'язку Тернопільської міськради. Правда, грошей це потребує немалих, адже для цього потрібно створити відповідні схеми та погодження, зробити розмітку і встановити дорожні знаки.